Вітаю глядачів живого телебачення. З вами Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви УКУ. І це програма «Історії з історії УГКЦ». Сьогодні розповім вам про одного з найбільших митрополитів греко-католицької, колись унійної, церкви – Йосифа Велямина Руцького. На екрані ви бачите його унікальний портрет з фондів Національного музею історії України, що в Києві. Слід пояснити, що ім'я митрополита – Йосиф, прізвище – Велямин, а Руцький – це придомок, отриманий від родинного маєтку Рута в Новогруцькому повіті Великого князівства Литовського, теперішній Гродненській області Республіки Білорусь. Велямини жили там уже наприкінці 15 століття, були вірними Київської митрополії. Народився майбутній глава унійної церкви у 1574 чи 5 році, як первісток у Фелікса та Богомили. Тобто, цього або наступного року випадає 450-ліття від його народження. Мати походила з сім'ї Корсаків. При хрещенні він отримав ім'я Іван. Мав братів Христофора та Андрія і сестер Анастасію і Ганну. Батьки його були вже кальвіністами і так виховували своїх дітей. Навчався Іван у Вільнюсі, відтак у Празі. Востаннє, 1592 року, покидає кальвінізм і стає католиком латинського обряду. Дізнавшись про це, родичі перестають давати студентові гроші, але він знаходить підтримку в єзуїтів. Відтак навчається у Вюрцбурзькому університеті. А 1599 року є вже в папській грецькій колегії. Її студенти обіцяли зберігати візантійський обряд, а Руцький, перейшовши в латинський, не хотів цього робити. Причиною була криза Київської митрополії і її упослідженість. Як писав Рафаїл Корсак, навернутися до обряду предків юнака зобов'язав папа Климент VIII на прохання єзуїта Якова Бокси. Як бачимо, історія спростовує міфи, що папа і єзуїти тільки й думали, як навернути всіх на латинський обряд. Справді, є десятки офіційних розпоряджень закликів пап берегти обряд Київської церкви, але немає їх від тих, хто звик звинувачувати Рим у прозелітизмі. Цікавий феномен, правда? У 1603 році Іван Руцький покидає Рим і повертається до родинного маєтку, щоби вступити у його володіння як законний спадкоємець. Того ж року починає викладати у Вільнюській духовній семінарії, заснований митрополитом Іпатієм Потієм. Та митрополит насторожений до Івана Руцького і відкладає його священичі свячення. 1605 року Руцький пише трактат «Виклад одного русина про виправлення устрою в грецькому обряді». Там обдумує, як подолати кризу в церкві. «Наше лихо походить з двох причин», – пише він, – «з браку знання наших старших та з браку досконалостей святости життя». У середині 1606 року митрополит Іпатій вже так довіряв Іванові, що долучив йому скласти візит ад ліміна в Рим від свого імені. В Римі Руцький також представив і свою програму оновлення церковного життя. Повернувшись на батьківщину, він у 1607 році вступає в монастир Святої Тройці у Вільнюсі, прийнявши чернече ім'я Йосиф. Монаші обіти склав 1 січня 1608 року у праздник святого Василія Великого. 1609 року він став архімандритом Вільнюського монастиря. У 1611-14 роках він титулярний галицький єпископ і коадютор митрополита. У 1614-37 роках київський митрополит. Також митрополит Йосиф був адміністратором єпархії Холмської у 1626-30 роках і Володимирської та Берестейської у 1631-32 роках. У 1617-26 він вже протоархімандрит Василіян. І це невисокий худий чоловік, про якого історик і богослов Тадеуш Жихевич влучно сказав: «Божий був чоловік, чесний, доброзичливий і такий добрий, що хоч до рани прикладай». Але на противагу, тут додам, до кремезного Йосафата Кунцевича, був тендітний і такий сухенький, що коли одягав важкі церковні ризи, то здавався людям, що довго доведеться його шукати в пишних тих шатах. Тепер коротко про програму діяльності Руцького. Дослідник Дзяніс Лисейчиков виділяє в ній три складові. Це є творення Василіянського чину, місіонерська діяльність, зокрема в Москві, і творення Київського патріархату.
Стійкість Руцького, Кунцевича, інших ієрархів, священства і мирян врятувала унійну церкву тоді, коли світська влада погодилася скасувати її на вимогу опонентів Берестейської унії. Недарма ж за життя Йосифа папа Урбан VIII назвав його колоною церкви, атлантом унії, Атанасієм Руси. З іншого боку, маємо тут промовисте свідчення того, що влада Речі Посполитої не завжди підтримувала унію, як про це писали її противники. Силу вистояти Йосиф і Йосафат знаходили у спадщині Східного Чернецтва, як ядра церкви. Поєднавши духовність законодавця монашества святого Василія Великого з організаційним досвідом західних чернечих орденів. Руцький писав: «Якщо хочемо мати добрих єпископів, подбаймо про добрих ченців». Відповідні старання вилилися у творення згуртованого Василіянського чину, тоді конгрегації Пресвятої Тройці. Дбаючи про гармонійний розвиток чернецтва, митрополит на основі правил святого Василія впорядкував монаші правила – і 1621 року представив їх. 1624 року апостольська столиця затвердила конгрегацію, а Руцький став її першим керівником. За митрополита відбулося 6 чернечих капітул. На початку реформа гуртувала 5 монастирів, у 1637 році вже 36. Щодо місії у Москві, то у листопаді 1605 року Руцький їздив туди, але політичні процеси і настрої тамтешніх еліт не сприяли успіху. Та якраз московський патріарх Ігнатій віднісся до цих ініціатив прихильно. Коли він після ув'язнення змушений був виїхати з Московського царства, то знайшов притулок у Йосифа. Тут Ігнатій відкрито став унійним. Розбудовувати церкву митрополиту Йосифу доводилося в складних умовах. Він охоче візитував парохії, але зазнавав нападів, навіть камінням його закидали. А ще розпускали інформацію, що знайняли для вбивства 70 кілерів. Це його не зупиняло. На сеймі говорив: «У католицькій державі і під католицьким королем є загроза нашому життю, тому що ми – католики». Що небезпека була дійсною, показало вбивство архієпископа Полоцького Йосафата Кунцевича у 1623 році. Побачивши, до чого дійшло, багато гарячих голів тоді остигло. Але й 1625 року Нунцій писав у звіті до Риму, як у Римі жидів, так тут трактують поляки унію. Та унія вистояла, бо була не політичною кон'юнктурою, а бажанням втілити єдність церкви. Іноді ми дивуємося тим, як та чи інша деномінація, наприклад, шукає Царство Небесне на землі. Але чомусь не добачаємо такого ж великого запалу віри у Київській унійній митрополії 16-17 віків, називаючи його лише політикою. Після вбивства Йосафата митрополит Йосиф Велямин Руцький почав його беатифікаційний процес. У 1627 році глава унійної церкви прийняв до неї колишнього опонента, гонителя Йосафата, архієпископа Мелетія Смотрицького. Сталося це в Дерманському монастирі, який був унійним. Руцький прийняв Смотрицького, хоч той сильно полемізував із ним у попередніх створах. Одним з великих задумів, втіленню якого присвятив багато праці митрополит Йосиф, було творення Київського патріархату, який примирив би і об'єднав поділену Київську митрополію. На цьому полі він вів діалог з київським православним митрополитом Петром Могилою. На жаль, обом великим мужам не вдалося втілити задумане. Сталося це не з огляду на релігію, а через політику. Надто багато вже меркантильних сил перешкоджало злагоді. Ми, люди 21-го століття, мали б нарешті зробити з цього належні висновки. Бо було й тоді так, що хто найбільше голосив про віру? Той, хто часто думав про чини і гроші. У 1637 році Йосиф Велямин Руцький у Дерманському монастирі склав заповіт. Тут є заклики до короля опікуватися церквою, до духовенства і вірних берегти одні одних. До єпископів він пише: «Про одну тільки річ прохаю моїх високопреосвященних панів і отців, співєпископів Руси, а саме, щоб через любов до Христа залишалися в згоді між собою і митрополитом». Щодо єпархіального духовенства читаємо в заповіті: «Щоби пильнували того, що відноситься до обов'язків їхнього уряду над собою і над своїм стадом, та щоб спасли себе і повірені їм душі». У період бродінь, реформації, контрреформації, поширення специфічних вчень, які межували з єресю чи й були такими,
Показовим є із митрополича звернення, прохання до мирян. Цитую: «Тим, хто мають владу в руках, так шляхту, як міщан, прохаю, щоб у духовних справах ішли за проводом своїх пастирів, такий, бо порядок установив Бог». Митрополит помер 5 лютого в Дерманському монастирі. Його наступником ієрархи обрали пінського єпископа Рафаїла Корсака, родича Руцького, який ріс при митрополиті, бо рано втратив своїх батьків. Навесні того ж року тіло Йосифа перевезли до Вільнюса. Загальним було переконання про святість цього глави унійної церкви. Знали про це й московити. Тож, коли 1655 року вони окупували Вільнюс, відступаючи, викрали тіло, щоб позбавити церкву мощі потенційного блаженного і святого. 1937 року, з нагоди 300-ліття смерті митрополита Йосифа у Львові, Перемишлі, інших місцях, пройшли значні урочистості. Тоді митрополит Андрій Шептицький виступив з ініціативою початку беатифікаційного процесу. Про зацікавлення владики Андрія спадком владики Йосифа свідчить велика розвідка Шептицького, описана у 1937-39 роках. А поетеса Уляна Кравченко опрацювала заповіт митрополита Руцького у віршах. Серед них є рядки: «Вмер велетень, та увесь не вмер, живе, святі вогні запалює в серцях». На цьому у мене все. До нових зустрічей в «Історія з історії Української греко-католицької церкви». І підписуйтеся на соцмережі «Живого телебачення».